Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. У Південно-Африканській Республіці у понеділок розпочалася конференція ООН щодо кліматичних змін та Кіотського протоколу, дія якого завершується наступного року. Через відсутність консенсусу серед країн світу щодо шляхів та розмірів скорочення викидів в атмосферу, продовження дії Кіотського протоколу опинилося під загрозою, розповідає Мирослава Гунгадзе. Експерти та світові лідери погоджуються, що для стабілізації клімату на Землі необхідно терміново зменшити викиди парникових газів в атмосферу. Водночас таке розуміння і визнання проблеми не наближає сторони до досягнення домовленості щодо спільних дій для їх подолання. Ален Мейер з спілки занепокоєних науковців каже, що дія Кіотського протоколу опинилась під загрозою. Європейський Союз заявив, що вони готові підтримати продовження Кіотського протоколу, якщо його дія буде розширена і включатиме не лише Сполучені Штати, але й Китай та інші країни на шляху розвитку. Японія, Китай та Росія вже заявили, що не хочуть залишатися членами Кіотського протоколу після завершення їх зобов'язань у кінці наступного року. Сьогодні лише розвинуті країни, підписанти Кіотського протоколу, зобов'язані зменшувати свої викиди в атмосферу. Але деякі країни, що розвиваються, значно збільшили останніми роками викиди парникових газів і, на думку науковців, також мусять взяти на себе відповідальність за забруднення атмосфери. Якщо зважати на кількість викидів на душу населення, то США випереджає інші країни. Але з економічним зростанням у Індії та Китаї, країни, що розвиваються, вже випередили розвинені країни. Сполучені Штати – друга за об'ємом викидів в атмосферу країна, так і не ратифікувала Кіотський протокол через те, що угода не зобов'язує Китай та інші країни, що розвиваються, зменшити викиди. Кидав атмосферу. Під час перебування в Австралії про це заявив президент США Барак Обама. Якщо ми підходимо до проблеми серйозно, то країни з економіками, що розвиваються, такі як Китай та Індія, мусять стати частиною угоди. Це не означає, що вони повинні робити те, що робимо ми. Ми розуміємо їх аргументи, бо якщо розраховувати викиди за кількістю на душу населення, то їм ще до нас далеко. Але ми вважаємо, що вони також повинні взяти на себе частину відповідальності. При цьому Сполучені Штати заявляють, що готові добровільно взяти зобов'язання щодо скорочення викидів в атмосферу. Ми, як заявив президент Обама, зобов'язуємось до 2020 року скоротити викиди парникових газів в атмосферу приблизно на 17%, як це і зафіксовано в угоді в Канкуні. Отож, головною проблемою щодо скорочення викидів залишається відсутність міжнародного консенсусу. Я думаю, що важко спонукати біля 200 країн погодитись між собою. Ми бачимо, що багато з них роблять більше самостійно, ніж готові робити у рамках міжнародної угоди. Оглядачі вважають, що крапки над «і» у цій проблемі повинна розставити конференція у Дурбані, яка є однією з останніх спроб розширити ліміти викиду парникових газів, закріплені дотепер Кіотським протоколом 1997 року. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».